нехай хтось скаже, що Бердичів не козацьке місто. Коли, як не на свято Покрови та дні захисників України і українського козацтва, вибухати йому справжнім козацьким роком. І висадився з тим на центральній площі київський гурт «Гонта». Фронтмен Кость Фастівець та його п'ятеро однодумців – то суцільний позитив, енергія, драйв. І композиції в їхньому творчому арсеналі відповідні. Здебільшого про почуття, про стосунки між чоловіком та жінкою, про різні кумедності сучасного життя. Власне, співають і грають про Україну, а значить, коли гуморять, коли видають щось народне, а коли громадянсько-ліричне. І з таким посилом вийшли і на сцену у Бердичеві. Посил позитиву, гарного настрою, святкового настрою, тому що це свято. І свято, звичайно ж, свято наших героїв. І щоб ми в кожен день, кожну свою хвилину пам'ятали, що своєму мирному життю, в мирному місці під мирним небом ми завдячуємо нашим українським героям, нашим воякам. Наші пісні, вони переважно такого, знаєте, садорічно-іронічного характеру, про стосунки чоловіків, жінок, про якісь такі життєві побутові справи. От, музика в нас весела і позитивна. Тим не менше, в кожній своїй програмі, я ще раз наголошую на тому, що ми згадуємо і виконуємо пісні такому громадянського, патріотичного спрямування, тому що ми українці, ми свідомі того, що ми на цій землі, найкращій землі в світі, найкращій країні в світі, і любимо свою країну, і хочемо цю любов донести глядачам нашим. А ще гурт «Гонта» – родоначальник новітньої течії у вітчизняному рок-океані. Сірко-рок. Чули про таке? У ньому і сатира, і іронія, і козаччина, і, власне, все, на що багатий один із музичних феноменів другої половини ХХ століття. Фастівець і компанія спілкуються з глядачем зрозумілою для того мовою, легко і невимушено проводячи чи то лабіринтом людських стосунків, чи то спекотною затокою, чи під небесям зелених Карпат. Та чи не найголовніша тема творчості Гонти – класична. То, коли бува робота не може робитися, коли кудись дівається апетит, коли до клубу, де повно дівчат, не хочеться. Та що казати, трапляється таке, що навіть пиво до гарлянки не лізе. І причина всьому вищезгаданому одна і вічна, як саме життя. Ім'я їй – кохання. Любов – це те, що нами рухає, любов – це те, що нами надихає. Знаєте, в наших піснях ми інколи оці суперечності між чоловіком і жінкою, ми їх так оспіваємо, їх сатирично, іронічно, жартівливо. Тим не менше, ці дві дуальні половинки – інь-янь, чоловік-жінка – це, власне, та гармонія, яка творить весь світ, творить любов. Тільки любов нами рухає і до прогресу, і до всього кращого, до всього самого кращого, до позитиву, до гарного настрою. Вітер в'є, сонце гріє, не хмариться плаке,